Послання 379. Скажи людству, що все зараз знаходиться в моїх найсвятіших руках. Середа, 21 березня 2012 року Божого, 20:30. Я прийшов до тебе цього вечора, моя ніжно улюблена дочко, щоб повідомити людству, що все зараз знаходиться в моїх найсвятіших руках. Це стосується і прогресуючих планів глобальної групи, яка хоче контролювати вашу валюту, вашу систему охорони здоров'я і ваш суверенітет. Їм не буде дозволено контролювати вас, і рука мого отця швидко впаде, якщо вони спробують скривдити вас, діти. Всі віруючі, які мають печать захисту мого отця, печать Бога живого, не зазнають жодної шкоди. Отож ти, моя дочко, повинна забезпечити, щоб якнайбільше Божих дітей отримали негайний, безпосередній доступ до неї в кожному куточку землі. Ваші молитви, діти, мають велику силу, і особливо тих з вас, які щодня відмовляють мої молитви Христового походу, мою вервицю до Божого милосердя і святий Розарій. Вони затримали і запобігли ядерній війні, врятували мільйони душ від пекельного вогню, а також запобігли багатьом землетрусам. Ніколи не забувайте, що ваші молитви є найбільшою зброєю проти зла. Ваша любов до мене, Ісуса Христа, поширилася завдяки вашій вірності мені. Ви, діти, є моїми сучасними учнями, і вам було надано повноваження і дар Святого Духа для поширення мого найсвятішого слова. Щоб отримати силу Святого Духа, ви повинні взивати по мою допомогу, щоб завжди говорити правду, коли проголошуєте моє святе слово. Зараз ви отримаєте молитву Христового походу як дар, щоб ви могли ходити серед усіх Божих дітей і допомагати їм підготувати свої душі до нового раю і мого другого пришестя. Молитва Христового походу 39, щоб підготувати душі до нового раю. О Ісусе, мій улюблений Спасителю, я прошу Тебе огорнути мене Твоїм Святим Духом, щоб я міг переконливо проголошувати Твоє найсвятіше Слово, щоб підготувати всіх Божих дітей до Твого другого пришестя. Я благаю Тебе, Господи Ісусе, про всі ласки, яких потребую, щоб я міг простягнути руку до всіх конфесій, віросповідань і національностей, куди б я не пішов. Допоможи мені говорити Твоїми словами, заспокоювати бідні душі Твоїми устами і любити всі душі особливою, божественною любов'ю, яка випливає з Твого найсвятішого серця. Допоможи мені рятувати душі, такі близькі Твоєму серцю, і дозволь мені втішати Тебе, дорогий Ісусе, коли загублені душі продовжують відкидати Твоє милосердя. Ісусе, я ніщо без Тебе, але з Твоєю щедрою допомогою я буду боротися в Твоє ім'я, щоб допомогти рятувати все людство. Амінь. Моя армія, яка була створена в результаті цих моїх святих послань, вже досягла 700 тисяч душ. Допоможіть мені навернути більше Божих дітей, щоб під час суду жодна душа не дісталася сатані. Діти, я зроблю вас сильними в усій вашій праці для мене. Я люблю вас, мій дорогоцінний залишок церкви. Ваш улюблений Ісус.